множина всіх, наша теорема 104 довели, множина всіх лінійних функцій, визначених на просторі L, позначається через L зірочка. Множина всіх лінійних функцій, визначених на просторі L, позначається через L зірочка. Значить, це множина всіх функцій F, які є лінійними. Значить, на цій множині природнім чином можна ввести операції додавання і множення. Ну, насправді, чому ми починаємо це робити, вводити операції додавання і множення? Чому? Хто може сказати, чому от ми так переходимо? Без всякого зазнання совісті, навіть не подумавши, чи можна таке зробити, чи не можна. Ну, точніше, я подумав дуже швидко. Векторний простір – це L у нас, а L-зірочка – це у нас ще нічого. Дивіться, що у вас має спрацьовувати? Ви кожній функції F можете поставити відповідність, що координатний рядок. Тобто кожна лінійна функція, по суті, це у вас що таке? Це є деякий вектор в арифметичному векторному просторі. Да? Значить, швидше за все, якщо це вектор в арифметичному векторному просторі, то можна ввести операції додавання і множення на скаля, да? Природнім чином. І, значить, що ми маємо? Значить, можна ввести операції додавання і множення на скаля природнім чином. Значить, якщо F і G – це у вас деякі функції з L зірочки, тобто лінійні функції, то f плюс g від x можна розглянути, що це буде f від x плюс g від x. Ну, тобто вводиться природнім чином. І так само множення на скаляр. Значить, лямбда f від x, це буде лямбда помножити на f від x. Лямбда f від x, це лямбда помножена на f від x. Тобто ми вводимо ось таким чином операції додавання і множення на скалях. Вводимо таким чином операції додавання і множення на скалях. Ну і, вочевидь, ми це вводимо не просто так, а має місце теорема. Теорема 105. Множина L зірочка відносно введених операцій додавання і множення утворює векторний простір над полем P. Множина L зірочка відносно введених операцій додавання і множення утворює векторний простір над полем P. Значить, я вам цю теорему доводити не буду в повному об'ємі. Ми зараз тільки розглянемо основні деталі, які для розуміння, що там відбувається. А решта все, аж там у нас вектор, в аксіоматиці векторного простору скільки аксіом? 10 чи 11, не пам'ятаю. Ну, не важливо. Полистаєте конспект, пригадаєте. Значить, я просто хочу показати перше, що я хочу показати, це що у вас виконується замкненість відносно операції додавання, і множення на скалях. Тобто, коли ви берете дві лінійні функції, шукаєте їхню суму, то це знову буде лінійна функція. І коли ви берете лінійну функцію, множите на скалях, це ви знову отримуєте лінійну функцію. Оце давайте покажемо, і це буде, скажімо так, правильно для розуміння того, а все решта перевіряється там автоматом. Ну, по суті, воно все буде випливати майже з цього способу задання. Значить, дивіться, щоб показати, що це лінійна функція. Навіть я покажу лише оцю першу, що сума лінійна, а для другого я вже не буду показувати, тому що там все так само, однаково. І так, значить, ми маємо перевірити дві умови, що від суми буде сума, і від множення на скаляр можна вивести. Да?
Тобто, що ми перевіряємо? F плюс G від X плюс Y. Тобто, ми хочемо показати, що функція F плюс G у нас є від Y. Да? Шукаємо F плюс G від X плюс Y. Дорівнює. За означенням суми це дорівнює чому? Це дорівнює F плюс... За означенням суми це у нас дорівнює чому? F від X плюс Y. Правильно? Плюс G від X плюс Y. Оце дорівнює за означенням суми. Тепер, оскільки функції F і G у нас такі лінійні, так? То для них виконується умова 1. Тобто їх ми можемо розписати як F від X плюс F від Y плюс G від X плюс G від Y. Дорівнює. А тепер можна що зробити? Друге, третє додавки поміняти місцями і тоді отримаємо, що f від x плюс g від x плюс f від y плюс g від y. Але тоді перші два додавки це буде що таке? Це буде не що інше за означення як f плюс g від x, правильно? Тоді це буде зазначення не що інше, як f плюс g від x. Сума других двох додатків це буде не що інше зазначення, як f плюс g від y. Отже, таким чином першу умову показали. Да? Ну, я думаю, на цьому можна обмежитись. Тобто все решта показується так само, в якості легкої вправи, всі аксіоми перевіряються, тобто там все ясно і чітко. Єдине, що слід сказати, наш перша аксіома векторного простору, яка містить собі 5, полягає в чому? Що множина L зірочка, ну конкретно ця множина L зірочка, відносно операції додавання має утворювати абелеву групу. Так? Так от, там в абелевій групі у нас завжди є так званий нейтральний нульовий елемент. Так? Нульовий нейтральний елемент. Так от, його, ну, давайте просто пред'явимо, покажемо, що він є. А це буде що за функція? Це буде функція, ну, позначимо її z від x, яка для будь-якого x буде просто дорівнювати нулю. Тобто, яка кожен елемент x переводить в нуль. Нульова функція. Все переводить в нуль. Значить, ця функція буде, вочевидь, нейтральним елементом відносно операції додавати. Так. Теорема 105 нам говорить про що? Про те, що множина всіх лінійних функцій на векторному просторі сама утворює векторний простір. Так от, означення. Оцей векторний простір L зірочка P називається спряженим. Спряжений векторний простір. Векторний простір до векторного простору L над полем P. Наш векторний простір L зірочки називається спряженим, тобто векторний простір всіх лінійних функцій на векторному просторі називається спряженим векторним простором до простору L. Спряженим це L. Так, значить, якщо простори L та L зірочка розглядається одночасно, якщо вектори L, векторні простори L та L зірочка розглядаються одночасно, то у вас тоді вектори з простору L позначаються з нижніми індексами, там, наприклад, x перше, давайте буду писати вектор, щоб відрізнити від координат, да? X друге і так далі. Там. Y перше, Y друге. А вектори з простору L зірочка означається з верхніми індексами. Я сказав, з верхніми індексами. F1, F2 і так далі. Там, наприклад, G1, G2 і так далі. І вектори з простору L називаються контраваріантними
Вектори з простору L називаються контраваріантними, а вектори з простору L зірочки називаються коваріантними. Вектори з простору L називаються контраваріантними, а вектори з простору L зірочки називаються коваріантними. А що то ви точно будете вчити тензорний аналіз? Оце потік фізики. Ви точно його будете вчити, тобто вам там будуть розповідати. Ну, принаймні, щоб ви не лякались. Навіть якщо ви десь в літературі зустрінете от слово там коваріантний вектор, да, контраваріантний, щоб ви не лякались, вони пов'язані з векторами і лінійними функціями на цих векторах. Розуміло, так? Ну, от, принаймні, ви якщо побачите, то ви лякатися не будете. Так, треба пошвидше, пошвидше, пошвидше. І має місце теорема 106. Теорема 106. Теорема 106. Має місце теорема 106. А якщо векторний простір L є скінченним розмірності n, то і векторний простір L зірочка також є скінченним вимірним розмірності n. А отже, векторні простори L і L зірочка є якими? Ізоморфними. Якщо векторний простір L є скінченно-вимірним і має розмірність n, то і векторний простір L зірочка також є скінченно-вимірним, має ту ж саму розмірність n, а отже ці два векторні простори є ізоморфними. Так, ну і доведення. Доведення розглянемо. Доведення. Значить, що насправді ми маємо довести? Що ми маємо довести? Якщо у нас є розмірність простору L дорівнює n, це означає, що, в просторі L у нас є базис з n векторів. Да? Ну, ми цей базис так і позначали, там є 1, а ще є 1 і так далі, є n, базис векторного простору n. Так? Значить, і що ми маємо довести? Що розмірність векторного простору n зірочка також дорівнює n. Тобто, що ми маємо зробити? Ми маємо пред'явити базис, точніше, ми маємо пред'явити систему векторів, яка складається з n векторів, і довести, що це буде базисом. Ось так. Правильно? Причому звертаю вашу увагу, дивіться, от я вже тут пишу є один і так далі, є нижні індекси, це ось у цьому сенсі. Це все береться вже у цьому сенсі. Нижні індекси. Так, я маю пред'явити ці n векторів, тобто n лінійних функцій. І от я їх пред'являю. Я розглядаю функції f1 і так далі, fn з простору L зірочка, які визначаються таким співвідношенням. Fi від є житого дорівнює дельта і жіте. Де дельта і жіте – це символ Кронекера, який дорівнює одиниці, якщо і дорівнює жі, і дорівнює нулю, якщо і відмінує жі. Так, тут там малюю квантове існування. Значить, існують функції f1 і так далі, fn. Такі функції дійсно існують. Чому? Чому такі функції існують? За теоремою 103. Які б ми не взяли... Дивіться, що у вас виходить? Оце є що таке, по суті, оце ми що задаємо? Оце ми задаємо координати, коли жі у вас змінюється від одиниці до n, це ми задаємо координатний рядок функції f1, ну f1.
Правильно? Тобто, дивіться, про що вас говорить? Що кожна функція fi, це по суті координатний рядок. F1 це координатний рядок 1, 0, 0, 0. F2 0, 1, 0, 0. F3 0, 0, 1, 0, 0, 0 і так далі. І Fn це буде яке? 0, 0, 0, 0 і останнє 1. Правильно? І за теорему 103 такі функції існують. Ми теорему 103 довели. Да? Там для це твердження і навпаки. З теореми 103 твердження і навпаки. Тобто ми беремо довільний оцей координатний рядок. Так, і символ Кронекера Капеллі. Пригадуйте, ми в першому семестрі також його розглядали. Дельта і жіте, якщо індекс однаковий і жі, то дорівнює одиниці. Якщо різні, то дорівнює нулю. Так. Тепер, значить, пред'явити цю систему зелених векторів ми пред'явили, а тепер маємо довести, що це буде базис. Значить, для того, щоб довести базис, ми маємо довести, що? Два пункти. Перше, що це буде лінійно незалежна система векторів. І другий пункт, про що? Про те, що кожна інша функція, кожен інший вектор через цю систему векторів виражається. Правильно? Ну, тепер показуємо, що це буде лінійно незалежна система векторів. Розглянемо лінійну комбінацію альфа 1, f1, плюс і так далі, плюс альфа n, fn, дорівнює нульовій функції. Розглянемо лінійну комбінацію. Альфа 1, f1, плюс і так далі, плюс альфа n, fn, дорівнює нулю. Значить, що це означає? Це означає, що ми можемо цю функцію, це дві рівних лінійних функції, ми можемо їх взяти від якогось х. Так? Правильно? І враховуючи, що ми беремо це від х, ми можемо записати, да? Значить, тоді для довільного х з простору L має місце співвідношення альфа 1 на f1 від х, плюс і так далі, плюс альфа n на fn від x дорівнює z від x. Правильно? Тоді для довільного x з l має місце ось таке співвідношення. Ну, це за означенням операції додавання лінійних функцій. Так? А тепер дивіться, оскільки це виконується для будь-якого x і z, то зокрема, зокрема, це буде виконуватися, якщо x буде пробігати базисні вектори g'жіти, де g змінюється від одиниці до n. Значить, це буде, зокрема, виконуватись і для векторів базису простору n. Правильно? Ну, от я, знову ж таки, вам це все на загальну пам'ять переноситься легко і просто, ну або можемо в загальному випадку розглянути. Та краще давати на конкретному прикладі, да? Наша дивіться, підставимо замість х g1. Що ми будемо мати? Будемо мати, значить, якщо x дорівнює g1, то тоді альфа перше на f перше від g перше, плюс альфа друге на f друге від g перше, плюс і так далі, плюс альфа nt, nt від g першого дорівнює, а тепер чому дорівнює z від g першого, так? z від g першого, ну і так. А тепер дивіться, що у вас виходить? f1 від g1 дорівнює чому? Символу Кронекера Капеллі, символу Кронекера дельта 1,1, правильно? А дельта 1,1 чому буде дорівнювати? Оскільки індекс однаковий, буде дорівнювати одиниці. Правильно? Значить, що ми отримуємо? Альфа 1 помножити на 1 плюс альфа 2 помножити. А тут символ Кронекера буде дорівнювати чому? Нулю. Помножити на 0 плюс і так далі плюс альфа n так само помножити на 0 і це буде дорівнювати. Очевидно, що f від z від g першого як і від будь-якого іншого вектора дорівнює нулю. Да? Наше звідси робимо який висновок? Що альфа перше дорівнює нулю. Таким чином з необхідністю у нас випливає, що альфа перше
дорівнює альфа-другому, дорівнює так далі, дорівнює альфа-енте, дорівнює нулю. Тобто, що ми показали? Ми склали лінійну комбінацію, прирівняли її до нуля, з необхідністю отримали, що всі коефіцієнти мають бути рівними нулю. А це означає, що ця система лінійних функцій є лінійно незалежною. Ну і тепер треба що зробити? Показати, що будь-яка інша функція через неї виражається. Так? Значить, друга частина, що будь-яка функція через неї виражається, яким чином? Нехай f – це деяка функція z в p, да? Ну, тобто f – довільний вектор z – зірочка. Значить, ми можемо що зробити? Розглянути координатний рядок функції f в базисі є. Розглянути координатний рядок функції f в базисі є, тобто нехай він складається з лямбда 1 і так далі, лямбда n, от за квадратом 103, да? Значить, нехай координатний рядок вирівнює ось чому. Значить, нехай вектор x має координатний стовпчик x1 і так далі, xn, база сім'ї. Це все у нас база сім'ї. А ще нехай вектор x, якийсь вектор, да, простору L, от тут можна написати, x належить до L, так, що його координатний стовпчик буде x1. Тепер, що ми можемо сказати? Що у вас виходить? F і T від вектора X чому буде дорівнювати? F і T від вектора X. Оскільки координатний стовпчик це буде X1 і так далі, Xn, то це буде дорівнювати F і T. І чого? X перше на є перше, плюс і так далі, плюс Xn на є nt. Правильно? F і T від вектора X. Ну, замість х представляємо його представлення через його координати бази сім'ї. Я просто fi від х. Я замість х написав, бо то скільки у вас. Все зрозуміло? Ну, тепер це дорівнює чому? X перше на fi є перше, плюс і так далі, плюс xn на f і t є n, так? І це дорівнює чому? Дивіться, усі ці, ну, у вас виходить f і t від є першого, плюс x друге на f і t від є другого, і так далі. І всі вони, майже всі, будуть дорівнювати нулю, крім одного, якого f і t від є і того, так? Тобто це у вас буде координата x, i. Тобто f і t від вектора x вам дає просто і ту координату. Зрозуміло? Зрозуміло. Тоді, за теоремою 103, що ми можемо розписати? Ваше f від x дорівнює чому? Лямбда 1 на x1 плюс і так далі, плюс лямбда n на xn дорівнює. Так? Що це у вас буде таке? Це буде лямбда 1. Що таке x1? Це буде f перше від x. Правильно? Тоді за оцим співвідношенням кожне х, це буде х перше, це f перше від х плюс і так далі, плюс лямбда n, f n від х. Правильно? Давайте швидше. Все зрозуміло? Просто підставляєте кожну координату, підставляєте ось це. А це що означає? А це і означає, що вектор f, функція f, вона дорівнює чому? Лямбда 1 на f1, плюс і так далі, плюс лямбда n на fn. Тобто ми показали, що будь-яка лінійна функція лінійно виражається через функції f1 і так далі fn. Ось ми довели, що оця система векторів буде лінійно незалежною. А ось ми показали, що будь-яка інша функція через цю систему векторів лінійно виражається.
Зрозуміло? Теорема доведена. Все. Так, я тут вже зітру. Якщо ти після щось, якщо раптово не зайве литру, то я ще напишу. Так, поки ви переписуєте, я ще ось тут підготую трошки ложку. Так, а тепер дивіться, що у вас що ми довели? Ми довели, що розмірність сторон зірочка дорівнює також n, так? І за теоремою про ізоморфізм векторних просторів у нас випливає, що векторні простори L і L зірочка є ізоморфні. Так? Нагадую теорему. Теорема звучить яким чином? Що два скінченновимірних, саме скінченновимірних векторних простори над одним і тим же полем є ізоморфними, тоді і лише тоді, коли їхні розмірності однакові. Так? Значить, у них однакові розмірності, отже вони ізоморфні. Ну, на цьому теорему ми довели. Значить, що можна сказати? Що можна сказати? Базис, який будується, ось цей базис F1 і так далі, Fn, це є базис векторного простору L зірочка, да? Він називається спряженим базисом, до базису Е1 і так далі Ен. Він називається спряженим базисом, до базису Е1 і так далі Ен. Або дуальним. Ну, можливо, ще якісь назви. Він називається спряженим. І отут знову ж таки, давайте продовжимо пригадувати саму теорему про ізоморфізм скінченновимірних векторних просторів. Як задається ізоморфізм скінченновимірних векторних просторів? Як він задається? Пам'ятаєте? Ви берете базис в одному векторному просторі, базис в іншому векторному просторі. І тоді кожен вектор, як у вас будується, якщо фі ізоморфізм L, наприклад, L1, то він задається таким чином. Для будь-якого ікса із L ви маєте, що координатний, ну якщо є, це база, давайте так напишемо, є, це семетерів є, це базис векторному просторі L, а B це базис векторному просторі L1, то тоді ви задаєте ізоморфізм фі від X в просторі L1 береться таким чином, що координатний стовпчик фі від X в базисі B дорівнює координатному стовпчику вектора X в базисі B. Ось так. Пам'ятаєте, ось так задавалося. Тобто кожен вектор з першого простору він має такі ж самі координати в другому векторі. Ви зафіксували базиси? Пригадали, так? Тобто, насправді, оцей ізоморфізм, він залежить від чого? Від того, як ви задасте базиси. Правильно? Тобто, якщо скільки на кожен, ну, от ви задаєте базис в одному просторі, скільки ви можете задати базисів в іншому просторі, ось скільки у вас буде ізоморфізмів. Тобто, кожен, основна ідея, яка мені потрібна, щоб ви зараз усвідомили, це те, що ось при такому способі задання у вас ізоморфізм залежить від базисів. Тобто як ви базиси задасте, так ви задасте ізоморфізм. Це зрозуміло. Тепер, знову ж таки, продовжуючи міркувати далі. Ну це ми знайшли спряжений простір до простору L, L-зірочка. Да? Але ж ми можемо таким же самим чином, задати, наприклад, векторний простір спряжений до спряженого.
Правильно? Тобто увертаний простір, ну, який можна скорочено назвати, позначити просто через L дві зірочки. Так? І що відбувається з ним? Він буде яким? Він буде ізоморфним векторному простору L з однією зірочкою. Так? L з однією зірочкою буде ізоморфний векторному простору L. Так, у нас є на увазі, що L це на все скінчено видно. А що це буде ізоморфним векторному простору L. Так от, виявляється, що ось тут ізоморфізм існує, який не залежить від базису. Так званий природній ізоморфізм. Так званий природній ізоморфізм. Тобто, якщо ізоморфізм між L і L-зірочкою він залежить від базису, тобто який базис ви візьмете, буде такий ізоморфізм, то от ізоморфізм між L двома зірочками і L існує такий, який не залежить від базису. Ще одна зірочка, вона повертає, ну, вона може повертати цей векторний простір сам, ну, в A. Ну, так, да, воно виявляється, зараз ми розглянемо цей ізоморфізм, як він будується. Але не обов'язково, так? Ну, формально це два різних простори. Але за рахунок того, що існує ізоморфізм, який не залежить від базису, ми можемо ці простори врешті-решт ототожнити. Тобто вважати, що це один і той же простір. Ну, в усіх випадках загалом. Ну, що? Загалом в усіх випадках. Ну, так, L2 зірочка, воно ізоморфно L. Який би не був простір L. Ну, найголовніше, щоб він був скінчено видимий. Ну, ми їх можемо завжди, так? Так, так. Якщо L скінчено вимірний, то ми їх завжди ототожимо. Так от, як виглядає оцей ізоморфізм, який не залежить від базису? Ще раз, щоб чітко зрозуміти, от, коли ми тут говоримо, коли ми тут задаємо цей ізоморфізм, да, коли ми задаємо цей ізоморфізм, ми його інакше, по суті, побудувати не можемо. Тобто його інакше побудувати без прив'язки до базису неможливо. От я, наприклад, особисто не знаю, як це зробити. І навряд чи хто-небудь знає. Тобто от ми беремо базис в одному просторі, ось базис І в просторі, базис Б в просторі L1, і тоді будуємо ось таке відображення. Да, інакше побудувати не можна. А в цьому випадку можна побудувати інакше. Ця побудова виглядає таким чином. Значить, кожному вектору X із простору L ставиться відповідність функція фі від x із L дві зірочки. Значить, цей ізоморфізм будується таким чином, що кожному вектору, ну давайте цей ізоморфізм позначимо, наприклад, через ставок, да? Тільки так, тау не тут напишемо, а тау напишемо ось тут. Тобто L L дві зірочки, ось так. Тобто L ізоморфно в L дві зірочки. Значить, кожному X ставиться відповідність елемент фі від X з L дві зірочки, так? Тепер, що таке оцей фі від X з L дві зірочки? Фі від X це деяка лінійна функція, яка переходить на просторі L зірочка в P. Правильно? Фі від X це деяка лінійна функція, і вона діє яким чином? Дивіться, якщо ви берете, це просто функція, як вона діє на елемент, на деякій функції F, на лінійній функції F, а вона просто шукає значення функції f від вектора x. Вона просто шукає значення функції f від вектора x. Це все легко і просто, скажімо так, собі усвідомити і зрозуміти, дивлячись на завдання цих операцій. Ось вони. Тобто, якщо ми будемо дивитися, дивіться, як ми говоримо, f і g це лінійні функції від x. А тепер спробуємо подивитися по-іншому. Начебто x це функція від f і g. І тоді у вас виходить
x від f плюс g дорівнює чому? X від f плюс x від g. І x від лямбда помножити на f дорівнює чому? Лямбда помножити на x від f. От так виходить. От як собі уявити. Тобто у вас виходить, що кожна лінійна функція на просторі лінійних функцій, це по суті є вектор з першого простору. І нічого іншого немає. Ну, насправді, це там далі починаються дуже цікаві речі. Ну, в тому плані, що якщо глибоко вивчати алгебру, то там є ну, от, речі, над якими можна багато працювати. І є така гарна наука, яка виникла звідси, яка називається теорія категорій. І от там також є багато цих всіляких цікавинок, які все це вивчають, але, на жаль, це не предмет нашої з вами розмови на сьогодні.